програма «Один на один», у студії журналіст Богдана Трофимюк. Соціальна робота в Україні має свої особливості, зумовлені як історичним розвитком, так і впливом сучасних світових тенденцій. Як відомо зі твоєї практики, потреба в комплексній соціальній роботі особливо зростає в кризові періоди, коли погіршується рівень життя населення, що, власне, нині ми і спостерігаємо. І ось в такий непростий час ситуація в цій царині складається так, що соціальні працівники мусять звільнятися. Про те, наскільки потрібні соціальні працівники сьогодні, про їх послуги ми нині поговоримо із директором Здолбунівського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяною Павловою та фахівцем із соціальної роботи цієї служби Тетяною Стерник. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Отож, спочатку, на вашу думку, Тетяно Федорівно, наскільки потрібна така служба в країні і яку мету вона переслідує? Вітаю ще раз всіх. Моя думка. Моя думка базується на тому, що я, по-перше, вже працюю майже 20 років в цій сфері. І йдеться мова не про те, що це моя установа, наша установа, а про ті ситуації, ті людські долі, які потребують втручання кваліфікованих спеціалістів. На мою думку, особливо в таких період, який зараз є, держава, будь-яка держава потребує кваліфікованих, високих професіоналів у своїй справі, тобто фахівців із соціальної роботи. Ну, на жаль, рішення Верховної Ради, яка забрала фінансування без будь-яких практично підстав, ну, очевидно, зазвичай страждають ті, які найменш самі захищені. І 12 тисяч фахівців соціальної роботи в Україні залишились не лише вони за роботи поза межею безробітними, в той же час всі ті люди, які отримали ці соціальні послуги. Така ж сама ситуація і в нашій області, і в нашому районі. Інша справа, що іменно, як говорити, я говорю про свій район, що в нашому районі поступили по-людськи. В якому плані? В тому плані, що забравши фінансування, Верховна Рада не залишила навіть коштів для того, щоб людей по-людськи звільнити, тобто попередити, і люди, щоб пішли на біржі. Тобто забрали фінансування, і з 1 травня вже їх мало не бути. В нашому районі, не дивлячись на скруту, тому що кожна копійка, тим більше район є не такий розвинутий, і то не північні райони, де все одно інше фінансування, але депутати нашого району знайшли можливість, розуміючи важливість і бачачи за 2 роки уже реальний результат роботи фахівців, вони виділили додаткові кошти, і люди були попереджені про звільнення, і на сьогоднішній день вони стоять, перебувають на біржі в центрі зайнятості. Але велика кількість людей на селах особливо залишились без їхньої підтримки, їхньої допомоги. На селах це, очевидно, в основному робота із сім'ями, так? От Таня, власне, якраз займалася тим, що моніторила села, працювала з цими сім'ями. Танечка, будь ласка, що конкретно входило в коло ваших обов'язків? В саму першу чергу ми знайомилися з людьми, давали їм зрозуміти, що вони взагалі не одні, що ми можемо їм допомогти і інформаційно, направити туди, куди їх потрібно в певні установи, як і до управління соціального захисту, в управління пенсійного фонду, хто цього потребував. Так само ми співпрацювали із міліцією, профілактики проводили, розповідали дітям, наскільки важливо в нас жити по правилах. Також ми надавали далі сім'ям психологічні послуги. Іноді навіть спеціалісти, вже коли ми перенаправляли до нашого центру, надавали їм юридичні послуги. Це все було безкоштовно. Люди не боялися до нас звертатися. Навіть коли от в сім'ях були свої якісь певні проблеми, спершу вони йшли дуже з великою пересторогою до нас. Далі вони починали вже своїм знайомим передавати, що це дійсно хороші люди, туди можна звернутися. І воно все залишається тільки тут, з цією людиною, тут і зараз. І вони настільки потім самі йшли з таким блиском в очах, тобі просто від цього ставало настільки приємно. І от коли виходило, от з якоїсь ситуації дитині ти допомагав, дитині якійсь,
І от коли та дитина йшла з такими очима на тебе, дивилася і казала: дякую вам. Оце, да, оце наша робота була. Коли мами ставали впевненішими, коли вони якось краще, м'якше відносилися до своїх діток. Коли та сама жінка, в якої там буває не зовсім хороші відносини з чоловіком, коли вона теж стає впевненішою і говорить: да, я жінка, я заслуговую на краще, навіть жити в моїй сім'ї. Це просто супер. Оці відчуття, коли от люди з вдячністю дивляться на тебе, це просто не можна передати. Таня, а від чого залежить? Чи потребує оця конкретно взята родина, чи та конкретно взята дитина тих соціальних послуг? Конкретно в чому? Ну, от просто, от, по-перше, чи вони хочуть самі цього? Да? Ми можемо бачити, що дійсно цій людині треба допомогти, підказати, там, можливо, на якісь допомоги вони мають претендувати, правильно? Можливо, там дитина може десь відпочити за рахунок держави. Є певні програми, за рахунок нашої держави діти можуть відпочивати. Ми підказуємо. Зовсім інше питання в тому, чи вони хочуть це прийняти. Буває, ти, да, ти приходиш, ти роз'яснюєш, ти збираєш сам документи, ти приносиш, а вони просто цього не хочуть. Тут ми ніби як і безсилі, хоча дійсно б'ємося, вириваємося, прориваємося, ну не завжди виходить. Тетяно Федорівно, якщо порівняти роботу на початку функціонування служби, ви ж по суті з самого початку, 20 років вже це ж великий стаж, чи змінилися тепер акценти категорії сімей, охоплених соціальними послугами служби? Звичайно, за цей період змінилися і акценти, змінилося і те, що потрібно, які пріоритети держава до і вимоги ставить до роботи фахівців і соціальної роботи, наприклад, до працівників соціальних служб. На сьогоднішній день пріоритетом є сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. Складні життєві обставини – це не лише так, як люди зазвичай звикли думати, неблагополучні так звані сім'ї. Складні життєві обставини можуть виникнути в будь-якій сім'ї і з будь-якої причини. Чи народжується дитина і вона має інвалідність, чи вагітніє неповнолітня дитина, чи складаються складні стосунки, починають з сім'ї, чи і ті ж самі там і наркозалежні, і є з дітьми, і є багато дітні сім'ї, і є, виникає така життєва ситуація, вони самі не в змозі її вирішити. Тобто коло чи уходить життя хтось із членів сім'ї, залишається мама, і буває, що і багатодітна, і буває, що ще й інвалідність, чи чоловік уходить з сім'ї, залишає знову ж таки жінку з дітьми, і там теж є, крім того, ще багато чинників, може бути інвалідність, не може, а от є одна із ситуацій. Тобто багато речей, коли людина просто стає розгубленою і не знає, що в цій ситуації робити. І отут приходять на допомогу фахівці соціальної служби сім'ї, для сім'ї дітей та молоді. Чи тих самі вагітні, які сім'ї, скажімо так, телефонують з лікарні, кажуть, подивіться, яка там ситуація. Чи народжують дитину і не знають, чи готова, де буде проживати ця мама з цією дитиною. Тому що теж, можливо, різні складні стосунки. Ті ж самі дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім, супроводження цих дитячих будинків. В нашому районі 5 дитячих будинків сімейного типу і 5 прийомних сімей, тобто понад 40 дітей, які мають позбавлені батьківських прав або є сиротами, вони охоплені соціальним супроводженням. Чи ті ж самі молоді люди, які або повернулись з місць позбавлення волі, або умовно засуджені, чи ті ж самі, особливо зараз дуже багато насилля в сім'ї. Наприклад, за цей період в нашому районі ми отримали повідомлення, і ще є такі, що до нас самі звернулися, понад 70 сімей, де є сімейне насилля. І, відповідно, відразу йде реагування на такі всякі випадки, допомога тим сім'ям. І за перші місяці, буквально 2-3 місяці роботи, в 2012 році, коли фахівці з'явилися, відповідно, охоплені були всі села, всі населені пункти району, практично по селам, в
кожній сім'ї, де є діти, побував фахівець, розказав про свою роботу, розказав, з чим до нього можна звертатись, з якими питаннями. І ті сім'ї, які не потребували, вони знали принаймні, що якщо десь трапляється щось, то вони можуть комусь підказати, перенаправити, чи зрештою просто так зателефонувати, що от навіть не називаючи, що є така якась не зовсім благополучна ситуація, тоді фахівці виходили на місце і дивилися, що, де, як. Якщо була потреба, там було пов'язано з дітьми, потрібно було втручання, відповідно, ми інших служб, відповідно, службу у справах дітей ми повідомляли, якщо те, чи допустимо насилля в сім'ї, там пов'язано ще з дітьми, або присутні були діти, коли от між подружжям було насилля. Тобто, отакі різні моменти ми тоді вже залучали і ті ж самі кримінальні міліції, і ті ж самі різні установи, організації. Чи дитина має мала інвалідність, чи має інвалідність, потребує, а мама одна і ще й сама є має інвалідність, і дитина погіршився стан вже на інвалідному візку, знову ж таки, для того, щоб долучити різні установи, організації, відповідно, хтось має цим займатися, навіть озвучити, що да, є проблеми в багатьох, але іменно в цій сім'ї зараз така ситуація, що потрібно всім миром збиратися і допомагати. Я вже не кажу про те, що на сьогоднішній день іде питання біженців, іде питання переселенців, іде питання тих, які служать в зоні АТО, і відповідно ще фахівці останні свої дні буквально роботи, вони пройшлися по всіх цих сім'ях, де родинах, де служать ці хлопці, для того, щоб елементарно запитати, як, що і де можливо потрібно державних яких установ втручання. Тобто переоцінити роботу спеціалістів, фахівців, які йдуть в сім'ю, для того, щоб запропонувати свою допомогу, запропонувати свої послуги, запропонувати частину свого і часу, і здоров'я, і життя, і не лише тому, що це так потрібно, бо записано в посадових обов'язках, а тому, що просто по-іншому ці люди не можуть. Тому що в цих службах люди працюють іменно за покликом серця. Інакше просто люди приходять певний час, попрацюють і уходять. Тетяна Федорівна, але вочевидь одного поклику душі замало для соціального працівника. Це має бути спеціальна фахова підготовка. Де її можна здобути? Взагалі, хто може бути соціальним працівником? Дуже гарне, дуже слушне і дуже, на мій погляд, доречне запитання. Тому що дійсно поклик душі – це одне, але вміти надати кваліфіковану допомогу потрібно ще мати спеціальну освіту. В соціальних службах, принаймні, я говорю не лише про нашу район, а в нашій області, всі до єдиного люди, які працювали фахівцями із соціальної роботи, вони мали обов'язково або психологічну роботу, або соціального працівника. І ті, які мали навіть педагогічну освіту, вони здобували другу вищу освіту на курсах підвищення, верніше, другу вищу освіту, щоб могти працювати іменно на цій роботі. Крім того, всі люди перед тим, як йти на роботу з вищою освітою, психологи або соціальні працівники, вони пройшли навчання по роботі із сім'ями, які опинились в складних життєвих обставинах. Пройшли трьохденне навчання, отримали сертифікат державного зразка для того, щоб знати, як підійти до тієї чи іншої проблеми, як зайти в сім'ю, як, зайшовши в цю сім'ю, тому що не завжди заходиш в мир, спокій, а заходиш часом і досить часто, де там і сваряться, і б'ються, як тут же оцінити ситуацію і які перші кроки в ті чи інший момент повинен зробити фахівець. Тобто оці всі моменти люди вивчали на цій, отримували всі сертифікати державного зразка. І тому
Крім того всього, ті люди, які працювали в дитячих будинках і прийомних сім'ях, знову ж таки, у нас в нашій установі для того, щоб працювати чи по за одним, чи за іншим напрямком роботи, обов'язково потрібно пройти навчання. Відповідно, вони пройшли навчання, які і отримали сертифікати, які дало їм змогу йти в прийомні сім'ї, йти до в дитячі будинки сімейного типу і працювати іменно з такою категорією людей, осіб, дітей. Тобто не лише фахівці, а взагалі всі, хто працює в соціальних службах, вони мало того, що мають психологічну освіту, але ще обов'язково проходять і підвищення кваліфікації, і за тими чи іншими напрямками, які, з якими вони працюють. Таню, тепер мені розкажіть, будь ласка, як ви потрапили у службу, чи є у вас спеціальна освіта? В мене є вища освіта, освіта в мене психолога. Я пішла на роботу Просто я стояла так само, як і всі наші клієнти в центрі зайнятості. І звідти мене забрала Тетяна Федорівна. Так само я проходила всі курси, про що йшлася мова. Ну і таким чином до роботи в соціальній службі районі у вас не було досвіду? Ні, не було взагалі в мене досвіду. Спочатку дуже було важко. Тому що дійсно приходили ми в сім'ї не завжди там благополучні. Були такі моменти, коли нас навіть і додому не впускали. Були такі моменти, не завжди привітно тебе зустрічають, скажімо так. Спершу було дуже важко, але потім вже цього і адреналіну з однієї сторони і не вистачало. І ти настільки вчишся себе контролювати в цих ситуаціях, просто дійсно. Таня, а так, як вдається знаходити спільну мову із тими людьми, які, в принципі, не бажають, щоб хтось сторонній допомагав? Не завжди до таких людей з першого разу і можна достукатися. До таких людей буває таке, можна ходити і тиждень, і місяць, але в кінці кінців якось і знаходиш спільну мову. Вони все-таки здаються, і тобі вдається їм чимось допомогти. Хай не всім тим, що ти хотів би, що ти міг би дати, але якусь певну частинку вони все-таки, мимоволі спілкуючись з тобою, вони все одно беруть. І потім навіть були такі моменти, коли вони вже і самі приходили до тебе, хоча спершу навіть і не впускали в хату. Тетяно Федорівно, взагалі, з якими проблемами зустрічалися ваші колеги під час роботи? Чи, власне, очевидно, є таке явище, як стіна непорозуміння? Є цей блок-стіна, яка не пускає соціального працівника до людини, яка потребує цього соціальної допомоги. Я хочу трошечки ще додати на рахунок фахівців, які працювали принаймні в мене. І зараз є практично всі волонтерами, майже всі волонтерами. І я впевнена, що настане такий період, коли їх покличу, запрошу знову на роботу. Майже половина людей, які працювали, вони дійсно із центру зайнятості, які самі побували у ролі безробітних. На рахунок сім'ї, звичайно, сім'ї по-різному сприймають прихід чужої людини в хату. Це і я по собі також знаю, коли починала працювати і ходила в сім'ї. Насторожено. З якоюсь агресивною, що вони хочуть, тому що зазвичай у нас звикли, що до них ідуть з тим, що їх насварити, тільки якісь з негативом ідуть. І коли приходить людина і пропонує свої послуги, і пропонує, а давайте, можливо, так попробуємо, давайте так, а можливо, ми дитину на оздоровлення, а можливо, ще якісь моменти, а можливо, давайте. Тобто, дійсно, з певний період часу, принаймні з моєї практики, з нашої практики, ці люди, які були колись клієнтами нашої служби, моїми особистими, вони стають приятелями, стають друзями, стають волонтерами, підростають ці діти, які колись були нашими, чи то по інвалідності, чи то складні життєві обставини. Зараз вони самі і допомагають працювати з цією категорією, і на свята, і навіть як волонтери, як спонсори. Тобто оце найбільше, дійсно, як Таня каже, найбільша приємність, коли реально бачиш конкретно результат.
Так, є певна частина, які нічого не хочуть і абсолютно їх не чіпай. Але навіть ті сім'ї, які спочатку і довгий час, от якби не зовсім приймали, бо чого ви до мене ходите, що ви до мене хочете, відстаньте, мені і так добре, але проходить певний період часу, і вже іде зворотній зв'язок. І як дівчата казали, ну дівчата, в нас один чоловік, допустим, наш був фахівець, що зараз іменно вже на другий рік пішов зворотній зв'язок, вже самі почали шукати, вже самі почали приходити, вже самі почали передавати. І це не обов'язково складні життєві обставини. Те ж саме оздоровлення через, тому що через соцстраху, це ж і пенсійний фонд, якщо, допустимо, хоч у нас сім'ї, але сім'ї там, де є пенсіонери, потрібно їм отримати пенсійне посвідчення. Практично на семінари, які проводили щомісячно, до фахівців наших приходили керівники, перші особи всіх структур району. І вони приходили для того, щоб не просто наладити, а поглиблити співпрацю через фахівців, тому що на місці в управлінні соцзахисту раніше були люди, які називалися координаторами. Кілька років назад теж перестали фінансувати і їх не стали. Тому, коли ввели фахівців із соціальної роботи, то практично і той же центр зайнятості, тому що там є серед безробітних і сироти, і позбавлені, і є час, що пройшов, але потрібно їх десь навчити, яким чином. Тобто всі структури, наші фахівці мали практично всі телефони перших осіб нашого району, різних структур, і в будь-який момент могли зателефонувати, консультацію отримати, щоб людині не потрібно було їхати спочатку, ходити, оббивати пороги, кабінети, куди ж йому потрібно. А вже коли їхала людина з села в якусь установу, вже вона мала і пакет документів, вже вона і знала, що її там чекають, і вже вона конкретно витрачала один день для того, щоб оформити ті всі моменти. Не говорячи про те, що часто, коли фахівцям приходилося самим брати за руку цих мамочок і їхати, йти в різні установи, поновлювати документи, здавати документи, навіть для того, щоб вони ж потім отримували цю соціальну допомогу. Тобто є різні люди. Є люди, які не є неблагополучними, але безпорадні, ну якось так трапилось, що вони не можуть просто собі дати раду. Це також воно є. І тому тішишся завжди, коли бачиш. І тішусь, я тішилась, як керівник, коли бачила зв'язок, зворотній зв'язок за 2 роки, крім вдячності від людей, з якими працювали фахівці, від гарних слів, не чула ні лише на нарікань, ні на роботу, ні на людські якості. І тому, якщо від мене буде щось залежати, чи зараз залежить, зроблю максимально, щоб ці люди влаштувалися гарно. Таня, на вашу думку, наскільки потрібна сьогодні соціальна робота? Ви знаєте, навіть я думаю, що дуже потрібна ця робота в даний час, оскільки зараз появилася нова категорія населення, як біженці. Ми в останній час також працювали з сім'ями, діти, які йшли служити в Слав'янськ в той час. Дійсно, треба дуже людям допомогти, не тільки там фінансово, як чекають інші люди, а навіть психологічно, коли в мами йде єдиний син, якого забирають в армію, їй дійсно в той момент хочеться допомогти. І коли ти знаєш, що це твої останні дні, просто безсилий. Реально знає, що спеціалісти, які залишилися в нас там в місті, вони всіх сімей, вони не знають, вони їх не охоплять, того, що навіть просто фізично. А доказ того, що от ми потрібні, є те, що до нас дуже часто телефонують люди. Навіть досі, до цих пір, вони, знаючи, що ми вже не працюємо, вони все одно дзвонять. Дзвонять не для того, щоб там поскаржити чи ще щось. Навіть просто бувають такі нюанси, що от в мене син, ви знаєте, зайняв перше місце в якомусь конкурсі. Я так хочу з вами поділитися. Не завжди з якимись проблемами, ні, а просто вже як з результатом твоєї роботи вони телефонують до тебе.
їх стараєшся перенаправити там в центр чи ще кудись, але тим не менше вони телефонують тобі, як до товариша з однієї сторони. І просто сказати, що ми не можемо з ними працювати, чи не будемо співпрацювати, ми самі собі не маємо права, через що ми і залишаємося волонтерами. Тетяна Федорівна, на жаль, фахівці мусять звільнятися. Хто замість них буде виконувати цю роботу? Чи всі хочуть бути волонтерами? Це ж безоплатна робота. Таке питання і в мене на протязі в квітні місяці знала, що таке має бути. І з квітня місяця в мене в голові, а хто має робити ту роботу? Звичайно, якась частина додатково лягає на плечі в районах тих 3-5 чоловік, які залишаються працювати соціальними працівниками в центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Якась частина. Але я впевнена, чомусь мені хочеться вірити, і ми йдемо в Європу. Ми зробили європейський вибір, наша країна. Так, звичайно, якщо б не ця ситуація, яка зараз є, то б воно було б набагато по-іншому, було б по-інакшому. І тому я вірю, я знаю, що рано чи пізно цих людей покличуть, повернуть. І я так думаю, що це буде не зовсім вірно, кажу, рано чи пізно. Я вірю, що пройде зовсім мало часу, коли ці люди будуть працювати, будуть допомагати іншим. Тому що навіть коли немає нескладних життєвих обставин, чи там якісь, кожен з нас має такий період в житті, коли є потреба зателефонувати, попитати поради, а відповідно не все розкажеш мамі. Не все розкажеш подрузі, а є моменти, коли є потреба з тим, які тебе не лише вислухають, не лише порадять, а зможуть разом з тобою знайти вихід з тієї чи іншої ситуації. І як би не намагалися вимірювати грошима, грошима воно все не вимірюється, далеко не все, для того, щоб мати кошти, в першу чергу, потрібно мати і спокій і в душі, і в сім'ї, і так далі. І коли наша країна вибрала європейський вибір, шлях розвитку, а там соціальні служби займають одне з найперших, найвагоміших місць, тому що розуміють, що від того залежить результат. І хай невидимий на перший погляд, але дієвий, суттєвий і реальний результат для того, щоб країна, місто, село, громада рухалась до кращого. Дякую. На жаль, час програми добіг кінця. Нагадаю, що гостями у студії сьогодні була директор Здолбунівського районного центру соціальних служб для сім'ї та молоді Тетяна Павлова, а також фахівець цієї служби Тетяна Стерник. Спасибі вам і до зустрічі. Дякую вам. Thank you.